На сьогодні президентом та урядом країни перед органами виконавчої влади на місцях ставиться завдання максимально спростити доступ населення до отримання адміністративних послуг. В рамках цієї роботи у Красноградському районі районною державною адміністрацією та її структурними підрозділами розпочато реалізацію проєкту, за допомогою якого доступ до адміністративних послуг буде можливий через пошту. Саме для цього з працівниками Центру поштового зв'язку номер 8 нещодавно було проведено навчальний семінар, під час якого обговорювалися усі аспекти реалізації на практиці такої послуги. Детальніше про це розповідає заступник начальника управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації Любов Полякова. На виконання закону України про адміністративні послуги органами виконавчої влади проводиться велика робота щодо покращення надання адміністративних послуг, їх доступності, відкритості, прозорості. На даному етапі в нашому районі проводиться робота щодо надання адміністративних послуг структурними підрозділами районної державної адміністрації через відділення поштового зв'язку. Сьогодні представниками управління праці та соціального захисту населення було проведено семінарське заняття з працівниками Центру поштового зв'язку номер 4. Їм було роз'яснено детально процес надання адміністративних послуг, які проводяться через управління праці соціального захисту населення. Це такі види послуг, як видача посвідчень ветерана праці, сім'ї багатодітної як для батьків, так і для дітей, оформлення окремих видів державних соціальних допомог по догляду за психічно хворими, за престарілими. Процедура надання адміністративної послуги через відділення поштового зв'язку полягає в тому, що громадянин району звертається до представника пошти, де заповнює необхідні документи, додає до заяви та рекомендованим чи звичайним листом відправляє на структурний підрозділ адміністрації, який надає відповідну адміністративну послугу. Структурний підрозділ районної адміністрації обробляє пакет документів, який надійшов до них, виносить рішення та відповідно через відділення поштового зв'язку повертає рішення заявникові. Детальнішу інформацію про порядок надання адміністративних послуг через управління праці та соціального захисту населення можна отримати за телефоном 7 18 10.